Ключове питання – це є посилення впливу секретаря РНБО на своє відомство. Я можу тут говорити відповідально по цій сфері, що, на жаль, в законопроєкті, який на сьогодні існує, безпосередній вплив секретаря РНБО на силові відомства є обмежений, як і дуже спрощений механізм звільнення секретаря РНБО. В даному випадку поширюють його повноваження щодо впливу на силовий блок, щодо впливу на боротьбу, на власне механізми боротьби з корупцією і ускладнюється процес звільнення секретаря РНБО. В час війни вкрай важливо, щоб людина, яка займається питаннями безпеки, мала достатньо повноважень, щоб керівники силових відомств могли координуватися з керівником і щоб ця функція була не по бажанню, а чітко прописаною законом.